Мої шанування, друзі, я Віктор Смірнов, і сьогодні, насправді, коротко не вийде, бо день на Мюнхені був, без перебільшення, центральний. Так, ви знаєте, ще будуть панелі, зустрічі, дискусії, ще хтось буде усміхатися в кулуарах, говорити «ми з вами, ми підтримуємо, ми поруч». Але саме 14 лютого прозвучала головна промова – виступ президента України Володимира Зеленського. І зал встав, аплодував стоячи. Це важливо. Не як комплімент одній людині, а як знак поваги до країни, яка 4-й рік тримає удар, коли багатьом іншим навіть уявити страшно, що таке війна у себе вдома. Стоп. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на Newsroom от прямо зараз. Бо те, що відбувається на Мюнхенській конференції, виглядає красиво на кадрах. Але за красивими кадрами ховається дуже неприємна реальність. І якщо ми її не проговоримо вголос, за нас її проговорять інші. А тоді вже буде запізно. Ви знаєте, Зеленський сказав багато правильно. Про витримку українців, про те, що ми вчимо світ стійкості, а не навпаки. Про те, що нам критично потрібна протиповітряна оборона. І не колись, а саме зараз, сьогодні. Про те, що партнери мають не просто співчувати, а діяти. І ви знаєте, от тут у мене починається питання, які в залі аплодисментами не закриєш. Бо паралельно з оплесками я бачу одну дивну, майже нав'язову лінію. Боротьба за те, щоб Європа обов'язково була за столом переговорів. Ні, ви знаєте, звучить гарно. Ми ж хочемо, щоб Європа була суб'єктом, щоб не вирішували без неї, щоб не було, знаєте, такого, домовилися за спиною. Але давайте чесно. А що саме Європа збирається принести за цей самий стіл переговорів? Яку реальну силу? Яке реальне рішення? Яку гарантію безпеки, яку не можна відкрутити назад через, наприклад, день чи тиждень? Ну, ось вам простий приклад. Французький президент Макрон говорить, французькі війська можуть з'явитися. Але тільки після підписання мирної угоди. І не раніше. Бо інакше, бачите, ескалація. І тут мені хочеться запитати дуже прямо. А в чому тоді сенс вашої участі? Якщо ви готові діяти тільки після того, як Путін вам дозволить, то ви не гаранти, ви прохачі. І Путін це читає, як відкриту книгу. Він бачить, достатньо тиснути, і Європа починає обережно, злякано відступати, загортаючи це в якісь там красиві слова. І тепер уявіть собі такий умовний переговорний стіл, де Європа заходить із позицією. Ми введемо війська після миру. Путін спокійно відповідає. Прекрасно. Вводьте. Просто миру тоді не буде. Бо він ніколи не підпише документ, який відкриває двері для присутності іноземних військ, тим паче НАТО, на території України. І все. Весь ваш план гарантій лягає під той самий мідний таз. Гарантії безпеки стають не гарантіями, а бонусом, який настане після того, як агресор погодиться. Але, ви знаєте, агресор не погодиться. Ніколи. І отут Зеленський, на мою думку, говорить правильно. Гарантії безпеки – це не пункт, який треба випрошувати в Путіна. Це суверенне рішення незалежних держав. Якщо Європа справді сильна, вона ухвалює рішення зараз, а не після милості Кремля. Бо інакше ми знову граємо в гру, де Україна поле бою, а інші коментатори. І ви відчуєте, як напруга зростає. Бо ми знову впираємося у те саме. У нас підтримують словами, але бояться якихось рішень. Нас хвалять за героїзм, але відсувають реальні кроки в туман після якогось там міфічного підписання. І тоді логічне питання стає ще гострішим. Навіщо нам Європа за столом переговорів, якщо вона заходить туди без сили, без здатності тиснути, без готовності взяти відповідальність? Ви знаєте, отут я скажу те, що може прозвучати різко, але воно чесне. Якщо Європа не здатна дати гарантії зараз, тоді Україна має говорити з позиції підвищених ставок. Не просити, не переконувати, а ставити умови. Або ви в коаліції охочих демонструєте реальні гарантії, озброєння, рішення, присутність, і тоді ви суб'єкт. Або переговорний формат іде без вас, і ви отримуєте лише факт постфактум. Так, я знаю, це жорстко. Але війна – це не урок дипломатичного етикету, це виживання. Бо
Що я чую між рядків від частини європейських заяв? Ми наростимо оборону до 2030-го, до 2035 року. Серйозно? Тобто ще 10 років ви будете планувати, поки Україна тримає фронт своїми людьми, своїми містами і своєю кров'ю? Логіка дуже проста. Поки Росія зайнята Україною, вона не лізе далі. А значить, можна будувати собі комфортне, спокійне життя, мріяти про відновлення контактів з Росією, рахувати економіку, зберігати обличчя. А Україні казати: тримайтеся. Ось і вся стратегія. І щоб ви не думали, що це лише мої емоції, послухайте, як звучать деякі заяви з Північної Європи. Президент Фінляндії Олександр Ступ говорить: Україна перемагає, Росія не виграє. Треба просто робити те, що робите. Бити, триматися і виснажувати ворога. І, ви знаєте, в теорії це правильна думка, але в інтонації є небезпечний холодок. Ви воюйте, виснажуйте, а ми будемо дивитись, як у вас це виходить. Ніби Україна – це полігон, на якому перевіряють, чи можна виснажити імперію, не заходячи в реальну конфронтацію з ним. А ще є моменти, які не можна замовчувати. Не так давно Міністерство закордонних справ Фінляндії говорило, що не хоче давати Україні гарантії безпеки рівня статті 5 НАТО. Мовляв, щоб НАТО не підставити, щоб не зганьбитися, щоб не було репутаційних ризиків. Тобто віра в НАТО, вона насправді гучна, а відповідальність обережна. І знову ми повертаємося до головного. Слова є, а рішень мало. Ви знаєте, у цій картині цікаво виглядає позиція Сполучених Штатів. Держсекретар Рубіо, приклад, говорить: ми з Європою, ми з одного цивілізаційного кореня. Америка багато чого успадкувала від Європи. Це звучить як заспокійливе. Не панікуйте, ми не підемо. Але знаєте, в чому проблема паніки Європи? Вона панікує, бо звикла, що Сполучені Штати роблять, а Європа коментує. І коли США починають говорити жорсткіше або прагматичніше, в Європі починаються панічні атаки. А може, замість паніки варто просто почати робити? І ось тут ми підходимо до ще однієї болючої теми – логіки виснаження Росії. Так, завдання втрат ворогу – це дуже важливе. Так, цифра 50 тисяч знищених окупантів як планка звучить як мета, яка здатна пригальмувати наступ і зламати темп. Але виснаження – це ширше. Це не тільки м'ясо. Це економіка, логістика, склади, нафтобази, військова промисловість, окуповані території, далекобійні і середньої дальності удари. Це системна робота, яка перетворює імперію на тягар самій собі. І тут я згадую важливу річ. Навіть Залужний колись говорив, що лише цифри втрат не гарантують перелому. Росія не та держава, яка розумніє від втрат. Вона може ковтати їх вдовго, тому ставка лише на кількість убитих – це недостатня ставка. Потрібна стратегія виснаження, яка робить продовження війни для Кремля нестерпним у всіх сенсах. Паралельно ж Китай підвливає свого. Ван І знову повторює, що Європа має бути за столом переговорів і натякає на корейський сценарій, тобто заморозку по лінії фронту. І тут теж красиві слова закінчуються там, де починається реальність. На Корейському півострові є демілітаризована зона, є чіткі механізми і є зовсім інша конфігурація сил. У нас Путін, який не відмовився від мети і лінії фронту, яку він буде використовувати як паузу перед наступним ударом, якщо отримає заморозку. Зеленський, до речі, допускає неприємні рішення, говорить про різні формати, аж до економічних зон, але при цьому просить одне просте – тисніть на Росію, вимагайте компромісів від них, а не від нас. І ось тут я бачу головну проблему. Сполучені Штати поки не тиснуть не в повну силу на Путіна, зате на Україну тиск відчувається сильніше. Європа ніби хоче долучитися, але без рішень. Ми намагаємося втягнути її в процес, але якщо вона заходить без сили, то цей процес перетворюється на імітацію, на фікцію. І тому моє відчуття від Мюнхена сьогодні таке. Оплески були, повага є. Але в повітрі висить небезпечне запитання. Чи не збираються нас затягнути в довгу, виснажливу столітню війну, де Україна воює, а світ просто до цього звикає? Де всі врешті почнуть співіснувати, як колись співіснували старі вороги Європи, а нам скажуть: ну, ви ж тримали стільки років, потримайтеся ще. І якщо це так, то це треба зупиняти не словами, а умовами, сильними умовами. Бо інакше ми залишимося у сценарії, де переговори – це ширма, а реальні рішення відкладають на потім.
Друзі, я буду тримати вас в курсі всього, що відбуватиметься далі. Тому зараз зробіть одну просту річ. Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь. Місто, країна, будь-що. Мені важливо бачити географію наших людей і ваш настрій. Що ви думаєте про Мюнхен, про Європу, про всі ці гарантії після миру? Якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Це не пафос, це ресурс, який дозволяє говорити, аналізувати, не мовчати і не залежати від чужих правил гри. Бережіть себе. І пам'ятайте, в цій історії виживає не той, хто красиво аплодує, а той, хто вчасно ухвалює рішення. Ну а завершу відео вже традиційно. Легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, ми працюємо незалежно і я дуже сподіваюся, що ви прекрасно розумієте, що це непросто. Якщо ви цінуєте таку інформацію, підтримайте канал фінансово, якщо маєте таку можливість. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 50, 200, 500 тисяч або більше гривень допомагає нам у нашій, повірте, нелегкій роботі. Кожна гривня має сенс і використовується із розумом. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Telegram, Viber, WhatsApp, Facebook. Будь-де, де вам зручно. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom у наших нових відео.